Привіт, це Макс. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 14-й тижневий дайджест, і у цьому відео ми поговоримо про перейменування станції метро у Києві, про чеську гуманітарну допомогу у транспорті для Миколаєва, про оновлення контактної мережі у Дніпрі, а також про чергову модернізацію тролейбусу ЗІЛ-9 у Хмельницькому. Розпочинаємо! У Вінниці продовжують реконструкцію вулиці Батоської. Цією новиною поділився очільник міста Сергій Моргунов. Так, на вулицю вже вийшли геодезисти, вони проводять заміри, і найближчим часом на Батоську вийде будівельна техніка. Ця вулиця важлива тим, що вона є частиною шляхопроводу Янгеля-Лук'яненка, а також на цій вулиці розташована трамвайна лінія. Це ми могли бачити по нашому візиту до Вінниці у березні, коли ми обслідували, який стан взагалі ремонту Батоської, тоді воно ще було заморожене, там були тільки бетонні плити, і реконструкція вулиці схожим чином, як вулиця Замостянська, наприклад, дасть можливість запустити повноцінно маршрути номер 1, 4 та 6 і нарешті зайнятися реорганізацією простору біля залізничного вокзалу на Привокзальній площі. У Хмельницькому узялись за відновлення ще одного тролейбусу. Так, студенти профучилища номер 11 зараз займаються капітальним ремонтом ще одного тролейбусу ЗІУ-9. Так, наразі тролейбус розібраний і зараз займаються шліфовкою кузову. Такі роботи стали можливими на базі новоствореної дільниці у складі комунального підприємства «Електротранс». Так, за словами представників підприємства, ремонт такого тролейбусу коштує у декілька разів дешевше за новий тролейбус. У п'ятому тижневому випуску ми з вами мали можливість продивитися один такий відновлений ЗІУ-9 бортового номеру 234, що їздить 17-м маршрутом. Нагадаю, що у квітні місяці Хмельницький отримав кошти від Європейського банку реконструкції та розвитку у розмірі 10,6 мільйонів євро на оновлення рухомого складу, тендер ще не оголошений, а також цим проектом передбачено ще побудову автоматичної мийки у тролейбусному депо. У Дніпрі продовжують модернізувати контактну мережу. Ще 450 метрів контактного проводу було замінено у ніч на 18 травня. Роботи проводилися на вулиці Набережна Перемоги, яка є однією із головних магістралей тролейбусного руху у місті. Тут курсують одразу три тролейбусних маршрути – номер 6, 10 та 12 – до населених житломасивів Перемога та Придніпровський. Ділянка вже знаходилася у аварійному стані, тому для пасажирів та безперевійного курсування електротранспорту їх замінили. Слід зазначити вірну практику проведення ремонтних робот саме вночі, адже, по-перше, це не заважає іншим учасникам дорожнього руху у інтенсивний трафік в день, а насамперед це не порушує стабільну роботу електротранспорту. Тому за відносно швидкий час бригади електротранспорту змогли замінити контактну мережу. На засіданні Київської міської ради 18 травня було прийнято рішення про перейменування топонімів, що мають зв'язок із комуністичним періодом, а також із російськими назвами. Так було перейменовано низку вулиць, проспектів, парків, а також об'єктів транспорту. Серед них є і станції метро. Таким чином зміни торкнулися трьох станцій. Це перша – Дружби народів, її перейменували у Звіринецьку, друга – Льва Толстого, її перейменували на станцію Українських героїв, третя – це проектна станція Проспект Правди, і перейменували на Варшавську. Що стосується станції Мінська, то експертна група поки що не вважає за доцільним її перейменовувати, і поки назва залишається старою. Що скажете стосовно нових назв цих станцій? Подобаються вони вам чи ні? За яку голосували додатку «Київ цифровий», наприклад, якщо ви киянин? Пишіть про це у коментарях. До Миколаєва надійшли два автобуси у якості гуманітарної підтримки із Чехії. Так, столиця Прага надіслала Миколаєву два автобуси моделі Iris Busway. Автобуси використовуватимуть у комунальному підприємстві Миколаїв Пастранс. Транспорт довжиною майже 11 метрів, має 30 стаціонарних місць для сидіння. Крім того, може вмістити близько 50 пасажирів стоячи. Обладнаний пандусами для маломобільних громадян. Як повідомляв раніше міський голова Олександр Сінкевич, транспорт
транспорт вийде на міські маршрути одразу після оформлення необхідної документації. Це було все цього тижня. Дякую вам за увагу. Підпишіться на мій телеграм-канал, там я також публікую різні новини у сфері громадського транспорту, а також можемо обговорити різні проблеми, що, наприклад, вас цікавлять поза відео. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви новенький. Ласкаво просимо. Мене звуть Макс, я розповідаю про урбаністику та громадський транспорт України. До нових зустрічей!